першими до святкового подарунка кладуть солодощі. Наше місце сьогодні полягає у роздачі таких цукерок. Тобто у кожний пакунок, у кожний кульочок, на кожну адресу, у кожній дитині буде такі цукерки, які попередньо були сфасовані на нашій фабриці. У цьому приміщенні зберігають іграшки. Тут працює 4 помічника Святого Миколая. Залежно від віку дитини, вони кладуть до пакунка відповідну іграшку. В нас тут є все посортовано, тобто є цех для хлопчиків, для дівчаток, для малюків і окремо м'ягенькі іграшки. І в нас також посортовані великі іграшки, тобто вони є для певного віку, середні іграшки також для певного. Тобто в нас все ми розклали перед початком конвейера, розклали по віку. І тобто нам так легше орієнтуватися, тому що в нас вже є список складений, скільки іграшок і так набагато легше. У канцелярії подарунок наповнюють зошитами, ручками, олівцями, фарбами. У нас є зошити, у нас їх дуже багато, потім альбоми, розмальовки, вони так більш схожі, потім відділ різного, чим можна малювати. Ще в нас є відділ всього, чого є потрошки, то ми назвали його відділ барахло. І п'яте – це канцелярія, там ручки, олівці, старачки і книжки. Це на кожному відділі працює по одній людині, на книжках двоє, бо там ми ділимо хлопчики, дівчатка більше. І все. Після того, як подарунок сформований, його відносять на склад. Нам будуть приносити волонтери подарунки, ми їх будемо складати так, щоб було зручно завтра їх видавати для розвезення. Помічник Святого Миколая Володимир Лотоцький показує готовий подарунок. Його отримає Ілля Андреєв з Тернополя, хлопчику 10 років. Ось такі подарунки отримують близько 1500 дітей. Завтра з 16-ї години ми починаємо розвезення подарунків. І воно буде відбуватися, допоки вони не отримують своїх власників до Миколая. Люди приносили складники. Протягом вже близько місяця часу солодощі, іграшки, канцелярію, засоби особистої гігієни. Люди мали змогу місяць часу приносити сюди на фабрику або в храми Української греко-католицької церкви. І вже відповідно до того, що принесли люди, також ми продали кожної щосуботи, ми продавали пряники і на виручені кошти. Також ми докупляли ми засоби гігієни, докупляли іграшки, докупляли ті складники, яких нам найбільше не вистачало. Також закупляли ми солодощі. Те, що принесли люди, закупили, і вже з цього ми от сьогодні формуємо такі подаруночки. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.